В цьому форматі любителі народної та сучасної української музики збираються щонеділі між алеями у парку молоді, більш відомому як Лебединка. Завітати на співанку можуть усі охочі. Щоправда, існує декілька простих правил. У нас є всього три умови для цього, для участі в заході. Перша умова – ми співаємо лише українські пісні. Тобто, ми не проти російських, не проти там будь-яких, так? Просто ми любимо своє, ось. І ні в якому випадку не проти чогось там американської чи ще якоїсь музики. От друге правило, в нас не п'ють, не курять. І третє правило, бажано приходити у вишиванках для кровообігу. Добре. Щотижня поспівати чи просто провести час у колі друзів збираються до півсотні рівнян. Колектив виконавців постійно поповнюється. Нині на співанці можна почути не лише гітарні акорди, а й скрипку та бандуру. Хотів виступити просто як звичайний гість на проєкті співанка своїми друзями, але перейшло все до того, що я став одним із учасників даного проєкту. Люди відпочивають активно тим, що вони долучаються. Ми долучаємо не тільки самих себе, типу організаторів, але й інших, те, що ми допомагаємо людям дізнаватися про українську культуру, про українську музику. Також тут за символічну суму любителі української музики можуть придбати збірник із текстами та акордами найбільш відомих пісень. Роман Сверида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».